У Телеграмі та Вайбері пишуть, що Україна продає електрику за кордон. Невже це правда? Питаємо у перехожих франківців. Чи чули ви десь новину, що Україна продає електроенергію за кордон? То десь в телеграм-каналах щось бачив, що писали таке. Всі це чули, але наскільки це правда чи це правда, ми не можемо цього знати. Я чула, що навпаки, Захід продає нам електроенергію. Ой, чула. Але я в це не вірю. Чула. Ні. Чула. А чи поширювали її ви або ваших знайомих? Ні, ні. Насилали десь, не знаю, мамі, друзям? Ні, не поширював ні разу. Ні, не поширила, тому що вважаю за доцільним знати те, якщо інформація 100% перевірена. А просто сіяти якусь негативну інформацію, взагалі треба залишатись на позитиві. Я не поширюю таку інформацію, це може бути і ПСО, тому я утримуюсь від цього. Ні, нічого нікуди не кидала, але думаю, що всі і так бачили. Сподіваюся, що це не є правдою. Так, я кидала своїм колегам. А розкажіть, як ви перевіряєте інформацію? Ми не перевіряємо новини, дивимо, зранку стоїмо, прокидаємо, йдемо снідати, включаємо там телевізор раптово, там перший канал, чи новини, чи Галичину тужиш, і дивимось, є інформація. Перевіряти, я думаю, що скоріше мають ті люди, які мають пряме відношення до цього. А ми просто чуємо і бачимо те, що говорять фахівці своєї справи. Не перевіряю, ніяк не дивлюсь. Багато підписників, типу, в групі. Це зазвичай просто здоровий глузд і любов до України. Важко зараз сказати, як перевірити новини на правдивість. Ну, напевно, довіряти якимсь основним каналам, наприклад, Буквам, або Суспільному, або Галці. В Гуглі питаю, а так то ніде. Ще де ви шукаєте інформацію, якій можна довіряти? Все в телеграм-каналах. Інсайдер, там, Чорність Франківська. Заходиш в інтернет, бачиш якусь історію, щось там прочитав, ага, почув. Чи так само в телевізорі подивився, хтось там при зустрічі сидиш з колегами, хтось там говорить, розказує щось. Ось так, а щоб пряме джерело, прям сісти і дивитись там з телевізору, чи з інтернету, чи з телефону, будь-звідки, нема такого. Кілька каналів в телеграмі. Я підписана на всіх наших, на все наше керівництво, щоб відслідковувати. Ви знаєте, дуже поміркована західна преса, тобто вони ніколи не видадуть, ну, в деяких країнах вони не видадуть інформацію, якщо вони її не перевіряють. В телеграмі новини. Якщо це новини, то новинні канали в інстаграмі, здебільшого. А на кого саме підписані? На Галку. На кого ще підписані? На Суспільне, ну, тобто канали, які би були якимись центральними. О, є ще класний канал журналіста пана Кошельника. З Гугла і з телеграм-каналів. Івано-Франківськ Блеклист і ТСН. Ця інформація – фейк. За даними компанії «Ясно», комерційний експорт електроенергії з України відсутній з 12 травня. Найпопулярніша в останні тижні маніпуляція – це ігри з даними сайту моніторингу енергосистеми континентальної Європи ENTSO-E. Існуючі фізичні перетоки між мережами сусідніх країн, які неможливо зупинити, оскільки електрика не бачить кордонів, провокатори трактують як продаж електрики. Насправді у розділі «Комерційний обмін» можна побачити, що Україна лише купує електроенергію, а не продає. Будьте уважні до інформації, яку споживаєте, і не довіряйте анонімним джерелам.